Інгул, район півострову Аляуди. Співробітники рибоохоронного патруля на катері йдуть на промивку штучних нерестовищ, яких місяць тому встановили по області понад 7,5 тисяч. На таких гніздах відкладають ікру сазан, тарань, лящ, окунь, карась. Крім встановлення цих нерестовищ, ще необхідно раз в два тижні їх промивати від замулення. Спостерігаємо за ходом нересту. Вже віднерестилися лящ, окунь, тарань. Триває нерест сазана, краснопірки, карася. Ось там, бачите, скільки його тут. Штучні нерестовища встановлюють у місцях водойм, де відсутня рослинність. На мотузку з інтервалом в метр-півтора прив'язують гілля сосни та опускають в воду. Позначають ці гнізда буями. Так само позначають жердинами свої рибні місця рибалки. Рибалки-любителі думають, що ці палиці встановлені як для сіток, що на них стоять браконьєрські сітки. Насправді ці шести встановлюють рибалками-любителями для підв'язування своїх човнів і для місць прикормки риби. Такі жердини дістають та викидають на берег. Сьогодні рибоохоронний патруль під час інспекції браконьєрів не виявив. Загалом статистика порушень спочатку нерестової заборони наступна. Миколаївським рибоохоронним патрулем було викрито 400 порушень правил рибальства, з яких 260 порушень є грубими, тобто із застосуванням заборонених знарядь лову, перевищення добової норми вилову. За цей час вилучено більш ніж 450 заборонених знарядь лову, основні з яких це залишаються сіткові, сіткового матеріалу, а також більше 1500 кілограмів водних біоресурсів. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.